Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Вирішив я все-таки зняти відео з оглядом листівок, які були в такому великій посилці. І разом з вами зараз передивимо, що ж тут цікаво у нас прийшло. Певно, вітаю посилки. Це більш такі сучасні. Це у нас вообще телеграма повинна була. Да. Всем в Харківській області, вулиця Високої Стоки. Поздравляю днем рождения. Желаю здоровья, счастья, дети, внуки, права. Така тут колись платилося. Телеграма там з новорічними світами, 2003 рік, це у нас таке собі, це у нас така ось листівка, ну, тут я думаю, що таких супер цікавих не буде, але зараз быстренько продивимося. Деяких може зупинимося, а деяких може ні. Зараз ми трошки камеру так зробимо, щоб з Новим годом, серія. Ну, це стандартні, нічого тут такі. Такого суперрідкого я не бачу, не знаю. От був, як я нагадаю, з 1 гривні. Ти не відправляла посилку цієї листівки. Ти хочеш рік СССР. Серія Ялта, Крим, Лушта, Чернігова, рук, 55-й, кстати, рік. Партії України. Так, це у нас питання. Людина збирала. Тут чогось чорку клятять, аж три. Що це таке? Таке є враження, що людина працювала десь на пошті і на пошті десь набирала. Так, це вже показує.
панорама оборони Севастополя. Це у нас репродукції картин. У нас 4 копійки. Цікаво виконано. Так, центральна бібліотека. Пачечка. Листівка у нас.
спускалось. Двусторонні, кстати, перший раз так бачу. Це почали стікати, це щось самі робили. Можна зрозуміти. Так, ладно, 1 травня. Щось 5 тисяч екземплярів. Дуже великий. Так, велика. 73-й рік. Марцем, свято, день. День, 20-й рік. Ця листівка називається 100%. З днем рождення. О, така прикольна листівка. Ще з горочкою. Ну, така, о. Так, це 8 березня. Ось така цікава. Прикольно колись, звісно, писали листівки, відкритки, щось на пам'ять. Зараз просто позвонили, привітали. І на цьому було все. 52-й рік. Надія, от. Прикольненькі. От куди треба дроном летіти. Так, ладно, не про це відео. Ось така світлана. Це у нас таке, 8 марта, солдатська безплатна. Це не цікаво. Також токи письма. Запишемо мені на 5 грамів. Дивіться. Сестер посвящення. Це свідоцтво видано. Ладно, це нам не потрібно. Це якісь... Ось теж якісь хости. Краще це не то, не то. О. Це щось маленьке цікаве. За нашу совєтську родину. Ого, приглашення. Цивільна трибуна. Приглашити мені цей. Учасників великої вітчизняної війни. Країни солдат. Таке запрошення. Тори, в принципі, такі листівки не дуже популярні. 54-й год. От листівка. Фунікульор, кстати. Цікава теж листівка. О, ще з марбли гашона. Цікаво, прикольно. Так, це щось було старе. А, це приклеєно на... Просто це не листівка, це просто приклеєно на якусь карточку. Не знаю. 43-го по-моєму написано. Тут письмо. Письма читати не буду. Чужі. Ось такі солдати.
51 год. Альомочка. Наверное. Так, такие. Ну, гарні є, гарні листівки. Гарні листівки. Мир за дружбу гарно оформлено. 65-й. Назара міра і дружби. На жаль, нема. На жаль, нема. Дуже тільки цікаво. Такі. Так, ну що, все. Навіть останніх листівок. Молоком. На цьому наше відео. Орантовський маяк Одеса. На цьому наше відео завершуємо. Всім, хто не підписався, прошу підписатися, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.